На Свалявщині триває робота над розробкою стратегії розвитку перспективної громади. Днями відбулося уже друге засідання робочої групи, де кожен присутній мав змогу висловити власне бачення соціально-економічного росту рідного краю. До обговорення долучилося чимало жителів району. Тут треба з кожного вибрати по реченню, бо тут є в кожному із трьох пунктів є своє головне. Та, як говорять, в рейтингу є, що громада, що її забезпечує надання якісних освіти, бо це має бути. Має бути туристично прибавна, економічно чиста територія, розташована в центральній частині Свалявської глибини. І з другої вибрати інноваційна, інвестиційна, приваблива, прозора. Тобто ці три компоненти об'єднати і вибрати самі основні. Активну участь в обговоренні взяв і голова Свалявської районної державної адміністрації. Сьогоднішній захід – це дуже важлива, дуже знакова подія для Свалявщини. Як ми знаємо, зараз вже фактично завершується процес децентралізації в країні. Це означає, що функції держави, владні функції перейдуть у ОТГ, тобто будуть розподілені на місця. Це дуже добре, тому що це зробили більшість країн Європи. Я особисто, як представник державної влади, мені я зацікавлений в тому, щоб функції влади держави перейшли тому, хто зможе ними керуватися. Тобто, хто зможе їх ефективно використовувати. Цього разу йшло обговорення попередньо напрацьованих учасниками робочої групи проєктів. Присутні визначили перспективні напрямки розвитку громади, а також виокремили сильні та слабкі сторони району. Сьогодні ми би хотіли ті питання, які ми на минулого разу обговорювали, скласти там десь такі більш блочки такі, щоб визначитися з тими пріоритетами головними, які ми маємо виконати. Це буквально на 7 років десь програма має бути, тому що то стільки проблем є, що то, якщо братися зразу за все, воно буде розпорошуватися, роботи не буде. Учасники заходу кажуть, уже зараз не викликає сумнівів необхідність стратегічного розвитку на місцевому рівні. За кожним проєктом, який планують реалізувати на Свалявщині, відкривається ряд проблем та перешкод. А разом із ними визначаються і ключові заходи для їх подолання. Основною рушійною силою це є люди. Люди, які населяють нашу об'єднану територіальну громаду, які тут народилися, живуть, які будуть тут далі народжуватися, які приїхали сюди, які будуть формувати цю нашу територіальну громаду. У мене є багато друзів і питають: Володя, нащо це тобі? А я вам скажу просто, я не хочу бути диванним статистом і сидіти собі через 10 років, через 5 років, чи завтра, коли я буду на когось жалітися. Не буду ні на кого жалітися, я попробую. Попробую зробити зміни, щоб в мене на душі було реально спокійно. За словами присутніх, об'єднання влади, бізнесу та громади дозволить швидко та впевнено рухатися до власної мети. Робити район інвестиційно привабливим, екологічно безпечним, комфортним як для проживання, так і для різноманітного дозвілля. Переконані, їхня співпраця неодмінно увінчається успіхом. Головне – не зупинятися перед поставленими цілями.